Ну і до важливих світових подій, які стосуються, зокрема, і України. От наш прем'єр-міністр України Денис Шмигаль Папа Римський прийме прем'єр-міністра Дениса Шмигаля перед візитом до Угорщини, де має зустрітися з тамтешнім головою уряду Віктором Орбаном. У Ватикані повідомляють, що зустріч має відбутися 27 квітня в Апостольському палаці. Очільник українського уряду прибуде до Італії завтра, 26 квітня. У Римі він візьме участь у двосторонній конференції з питань відновлення України і представить її підсумки разом зі своєю італійською колегою Джорджією Мелоні.